врахуванням епідемічної ситуації на території Черкаської області адаптивний карантин у зв'язку із поширенням респіраторної гострої хвороби COVID-19 продовжили до 31 березня 2022 року, включно на всій території Смілянської міської територіальної громади. Окрім того, рішенням Державної комісії з питань ТЕБ та НС з 23 грудня 2021 року на території Смілянської міської територіальної громади встановлено жовтий рівень епіднебезпеки. Наразі більшість заборон і обмежень притаманних червоній зоні залишаються чинними. Детальніше з протоколом Смілянської міської комісії ТЕБ та НС можна ознайомитися на сайті Смілянської міської ради.